Співуча та чутлива душа українського народу найяскравіше й виявляється у мистецтві народного розпису. Розписування стін хат, предметів побуту було дуже поширене в українських землях ще у сиву давнину, а деінде збереглося й донині. Мудра народна традиція вимагала перекрашати свою оселю, адже й ставлення до неї відрізнялося від сучасного сприймання житла. Хата асоціювалася із живою істотою, могутнім оберегом, здатним захистити від усього лихого. У людини є чоло, у хати – причілок. Відповідно, вікна – очі будівлі. Усередині ж була піч, немов гаряче серце. В Україні стіни хат ззовні та зсередини майже завжди білили, як і піч. Тому в хаті було багато вільної площі для прикрашання мальованими різнобарвними орнаментами. Найчастіше зображували фантастичні дерева з птахами, півниками, щігликами тощо. Зовні розмальовували обрамування вікон та віконниці задля кольорового узгодження житла і зеленню дерев та квітів довкола хати. Традиція розписування формувалася протягом тисячоліт і була тісно пов'язана з магічними віруваннями та діями. Символіка цих орнаментів мала як естетичне, так і оберегове значення. Нерідко використовувались мотиви дерева життя, що є чистим витвором народної фантазії з певними абстрактними оздобами, символами. Прості та свастикоподібні хрести, зірки, розетки, очі, вигаданими птахами тощо. Таким чином зображення ці наділялися магічною силою, були покликані приносити щастя, відвертати нечисть, усяку зловорожу силу. У пізніші часи почали з'являтися більш натуралістичні мотиви в розписах – листки дуба, клена, хмелю, барвінка, винограду, вінки і букети, сови та павичі. Орнаменти стінопису в окремих місцевостях подібні до орнаментів вишивок, особливо в розписах над вікнами, килимів, у розписах над підлогою, пічних кахлів. Розписують хати пірцем, пензлями, рогозою, віхтями. Квіти-листки найчастіше малюють пальцем. На початку 19 століття на основі настінного розпису почав розвиватись розпис, який виконується на різних предметах щоденного вжитку – вазах, тарілках, глечиках, каравках, навіть на елементах збруї та озброєння – давня традиція мистецтва Запорозької Січі. Декоративні розписи в минулому побутували в багатьох районах України, особливо на Поділлі, Київщині, Слобожанщині, Буковині, але найбільшого поширення вони набули на колишній Катеринославщині. У селі Петриківка Дніпропетровської області і до сьогодні дбайливо зберігають чудові традиції декоративного малювання, яке отримало загальну назву Петриківського розпису від назви села. Цей розпис містить у собі традиційні мотиви настінних розписів, але вирізняється особливим розмаїттям зображень садових, жоржини, гайстри, тюльпани, троянди і польових, ромашки, волошки, квітів, залученням до візерунку мотиву ягід, калини, полуниці, винограду та листя папороті. Крім того, петриківські орнаменти і мотиви розпису вирізняються натуралізмом зображення. Варто зазначити, що в нас час набувають великої популярності так звані мальовки. Розписи виконані на папері, якими так само можна прикрасити оселю. Друзі, історія та традиції декоративних розписів в Україні дуже давні і багаті. Крім петриківського, славляться також роботи з декоративного розпису, виконані народними майстрами та професійними художниками з інших районів України. Також ознайомимося з роботами майстрів, які працюють у стилі опішнянського, яворівського,
косівського розписі. Цікаво, що опішнянську та косівську орнаменталістику зазвичай можна побачити на керамічних виробах, а яворівську – на дереві і склі. Пропоную проаналізувати один із цих розписів за поданим планом. До якого виду образотворчого мистецтва належить цей твір? Визначте елементи декору. Якими є особливості композиції цього зображення? Якою є кольорова гама цього твору? Визначте виражальні засоби, що дали змогу авторові досягти виразності зображення і створити особливий настрій. А тепер, друзі, спробуємо створити ескіз власного настінного декоративного розпису в петриківському стилі. Щоб успішно впоратись із завданням, пригадаймо техніку виконання основних прийомів, властивих для цього розпису. Тому спершу варто трохи потренуватися, щоб опанувати техніку різних мазків, а вже потім виконати роботу за принципом, поданим у підручнику. Основні мазки петриківського розпису – гребінчик, зернятко, горішок, перехідний мазок. Розгляньте елементи петриківського розпису. Виконайте творчу, практичну роботу, скориставшись послідовністю виконання її.